щось росте, не знаю що. Дрібненьке. Всім привіт. Шукаю пеньки в таких кущах. Вон такі дерева здорові є. Багато пеньків. На яких можуть бути опеньки. Головне не зарити носом. Дивіться, як багато полишали. Є багато вологи. Пробую щось знайти. Ну росте щось, не знаю, чи то пеньок, чи то дощовик. Мало бути дуже багато грибочків. Класний пеньок. І так є. Високі пеньки, багато вологи, вон така трава росте, де мокро, на мокряках. Це не справжній опеньок отруйний, такі вони жовті. Не так-то просто знайти. Так он. Рибочки вже порізали. Я спізнився. Рибник. Вже плячок вдома. Без мати. Знімай, Маруся. Да. Тільки не матюкати. Ого. Так. Мене зніме, блядь. Ну не матюкатись, зараз заблокують. Може вже заблокують. Оба. Ось так. А де ще одна сумка? Так. Пошук грибів продовжується. Наразі я без опеньок. Отак. Вчора я проспав. А тут такі грибочки були. Отут ще є опеньочки. Правда, небагато. На такому здоровому пенькові.